Анастасія Бурда займається плаванням понад 4 роки. Сьогодні вона долає 50 метрів вільним стилем та 50 метрів брасом. Я старалась підготуватися, тому я думаю, я добре виступлю. Перша дистанція, яку долала Анастасія, була 50 метрів вільним стилем. Її вона подолала з кращим часом у своїй категорії. Хорошо. Як брати? Отлично. Крім золота на дистанції 50 метрів вільним стилем, Настя здобула золото у брасі. Четвертий рік займається плаванням Владислав Кошман. Нині він має звання кандидата у майстрі спорту. До майстра йому не вистачило 0,04 секунди. На цих змаганнях у мене заплановано 50 метрів вільним стилем, 50 метрів на спині. На результати, надіюсь, покращити свій результат, який був перед змаганнями. Ну і гарно пропустити. В обох запливах він показав кращий час. Поки що самі нормативи я ще не знаю, але думаю, що вложився в КМС точно. Плив, ну, настраюся на перемогу. Як завжди, стараюся вилежитися на кожному змаганні, на кожному запливі. Ці змагання в нас вже є регулярними. Ми проводимо їх кожного грудня, бо хочемо бачити, як наші діточки зростають. Сьогодні спортсмени долали 7 дистанцій вільним стилем, брасом, батерфляєм та на спині. Спортсмени з порушеннями зору, слуху і опорно-рухового апарату розіграли 19 комплектів медалей.